Назвали топ-10 автомобілів, які найважче продати. За часів кризи нові легкові авто дуже складно продати. У рейтингу наведено машини, які найдовше знаходили американських покупців у листопаді 2021 року. За результатами досліджень виявилося, що в середньому на продаж одного автомобіля йде 42,8 дні. Але є моделі, на які йде набагато більше часу. Лідером рейтингу став Kia Rio на продаж цієї машини довелося витратити 219 днів, незважаючи на доступну ціну 16 557 доларів. На другому місці знаходиться Mitsubishi Outlander Sport за 25 403 долари, на продаж якого йде в середньому 207,6 дня. Замикає трійку Акуратілекс автомобіль вартістю 46490 доларів продають за 196,2 дні. Решта рейтингу виглядає так. Nissan Мурано 167,7 днів. Друге покоління Нісан Мурано використовує платформу Nissan Dі на якій також побудована Nissan Тіна другого покоління. Передню частину кросовера підігнали під стильні Санрог, була змінена решітка радіатора, бампер і фари також змінилися задні вікна і вся задня частина автомобіля. Повністю був змінений інтер'єр, матеріали всередині стали високоякісними. Альфа Romeo Giulia – 138 днів. Спереду в машині встановлена підвізка на подвійних поперечних важелях, ззаду багаторичашка. Особливу увагу приділено рульовому управлінню. Виробник повідомляє, що воно саме гостре на ринку, при цьому разом з особливостями геометрії підвіски забезпечує чисте і точне проходження дуги при великих поперечних навантаженнях. Mitsubishi Eclipse Cross 132,1 днів система повного приводу реалізована через електронно керовану муфту, яка в міру необхідності підключає задні колеса. Система управління повним приводом Super All-Wheel Control SAWC без моноприводного режиму та примусового блокування, але має підсистему контролю за розподілом моменту, яка задіює вибіркове пригальмовування коліс для підтримки курсової стійкості. Компанія позиціонує повний привід кросовера як спадщину трансмісії легендарного лансера Evolution, хоча вона значно простіша. Mercedes Benz C class 127,1 днів. Автомобіль збудований на платформі MR що і в с класу. Довжина автомобіля становить 4686 мм, колісна база становить 2840 мм, об'єм багажника становить 480 літрів версія купе має 300 літрів вантажного простору, кабріолет 250 літрів. Автомобіль отримає версію з пневмопідвіскою. Q50 123,3 днів. Для китайського ринку автомобіль отримує 2 літровий бензиновий турбодвигун потужністю 211 кінських сил від Mercedes-Benz класу. Представляючи автомобіль, японська компанія Nissan ознаменувала початок нової стратегії маркування автомобільної продукції, згідно з якою кросовери і позашляховики будуть починатися з бук QX, а легкові машини з Q Nissan Titan 116,3 днів. Крім звичайних модифікацій, існує більш позашляхова версія Nissan Titan XD PRO 4X з електронним блокуванням заднього диференціалу, спеціальними амортизаторами, спеціальними колесами з дисками і системами, що допомагають на бездоріжжі. Автомобіль поставляється з турбодизелем 5 літрів V8 і бензиновим 5,6 літра V8. Chevrolet Bolt EV – 109 днів. Електромотор на хечбеку Chevrolet Bolt розвиває 150 кВт 204 кінських сил, а крутний момент становить 360 Нм, батарея має 60 кВт-годин. За заявою виробника, з місця до 100 км за годину електрокар розганяється менш ніж за 7 секунд. Максимальна швидкість обмежена 145 км за годину. На одній зарядці електромобіль долає відстань 383 км по циклу EPA. На повну підзарядку потрібно 8,5 годин. В якості опції для електрокара пропонується зарядка для підключення до станції постійного струму з роз'ємом стандарту SAI Combo. З нею наповнити батареї на 50% можна всього за півгодини. Kia Rio – 219 днів. Щодо витрати палива, то версія хетжбек демонструє 8,11 літрів 100 км, проте дані показники не надто хороші для авто такого класу седан версія демонструє 7,84 літри 100 км. До переваг автомобіля можна віднести хороше оздоблення, тиху трансмісію, прості засоби управління і чимало обладнання. Серед змін на 2016 рік можна відмінити оновлення зовнішнього та внутрішнього дизайну. Крім того, хетчбек більше недоступний з автоматичною коробкою передач Mitsubishi Outlander Sport 207,6 днів. Позашляховик Mitsubishi Outlander доступний у чотирьох моделях ES, SE, SEL і GT. Базова модель ES постачається з автоматичним клімат-контролем, системою відмикання дверей без ключа AM FM або cd аудіосистемою на 140 Вт, Bluetooth та 18 дюймовими литими дисками. Моделя SE додасть до вищезазначеного протитуманні ліхтарі, бокові дзеркала з сигнальними індикаторами, двозонний клімат-контроль та кнопку старту. Модель Сіел має поздовжній брус даху, шкіряні сидіння та водійське сидіння з електроприводом. А куратіелекс 196,2 днів. Всі моделі TLX обладнані електронним стоянковим гальмом з функцією автоматичного утримання і системою динамічної стабілізації IDS з чотирма режимами роботи ECON, Normal, Sport і Sport Plus, а для повнопривідних версій TLX, також доступна система Start-Stop, яка дозволяє підвищити паливну ефективність двигуна V6. Також, як і середньорозмірний кросовер Acura MDX, TLX обладнаний світлодіодною головною оптикою Jewel і торгова марка.